Сьогодні останній день посту у християн західного обряду. За традицією віряни прикрашають ялинку, готують святкові вертепи з фігурками немовлята Ісуса Христа, Діви Марії та Йосипа. А коли на небі засяє перша зірка, настає святвечір і родина сідає за святковий стіл. Про ніч перед Різдвом розкаже Олена Мітясова. Останні приготування. Отець Сергій вносить до каплички головну дієву особу Різдва – новонародженого Ісуса Христа. Це служить, має допомагати нам, щоб ми зустрілися з ним, щоб ми його прийняли до себе. Невід'ємними атрибутами різдвяного вертепу є прикрашена ялинка і оплаток – так званий ангельський хліб. Його печуть монахині з тонкого тіста і викарбовують на ньому різдвяну історію. Перед самою вечерею є відповідні молитви, також беруть цей оплаток і так складають побажання, ламають, тобто це можна поламати, і складають побажання своїм рідним, батькам і також просять пробачення. Також якби поламати якісь бар'єри. Коли на небі зійде вечірня зірка, родина збирається за святковим столом. Господиня ставить 12 пісних страв і обов'язково залишить вільне місце для випадкового гостя. А вже після їжі, звичайно, католики йдуть за їжею духовною. В церквах і костьолах починається нічне богослужіння. Кожен може попросити прощення гріхів і благословення. Олена Мітясова, Сергій Єременко, новини телеканал «Інтер».